чоловік та жінка. Мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми того цапа і барана, а то за ними ні саду, ні города не буде. А збирайтесь, но цапа і барани, ідіть собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. І як цап та баран те зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу, та й пішли. Ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти цап, бо ти сміливий. Узяли удвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. Здорові молодці! Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, як цап злякався, а баран давно ще дужче налякався. Цап і задумався. А подай лишень баране оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже вже вголос цап. Баран знову цупить ту саму голову. Та ні, каже перед вовками, щоб вовки чули. Подай ще більшу. Ох, уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як від тіля втекти. Бо це, кажуть, такі молодці, що і ми голови свої може позбутися кожен своєї голови. Бач, одну по одній вовчі голови витягують. От один вовк і починає. Славна, браття, компанія, і каша гарно кипить. Та й нічим лити, піду я по воду, принесу води. Як пішов по воду, хай вам аби що з вашої компанії. Як почав другий того дожидати, став думати, гадати, як би звідси ляв втекти. Вражий син, пішов та й сидить, нічим кашу долити. От візьму я ломаку та прожену його, як собаку. Як побіг, так і той не повернувся. А третій вовк сидів. Ось піду лишень я. Так я їх і прижену. Як побіг, і радий з того, що втік, то тоді цап та баран. Ох, ну, брате, скоріше ховатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. А вовк як роздумався, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось, ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, та й побігли, та й на дуба відрипались.
стали вони думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти і знайшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки вовкові, ти старший, той ворожий, як нам їх звідти добути? Ось ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гілі сидить та так дрижить. Як упаде, та й на вовка. Цап сміливий не став міркувати, та як закричить. Подай мені ворожбита! Вовки як схопились, так аж пилюка за ними закурилась. А цап та баран безпечно і злізли із дерева, сіли, поїли собі кашу та й до неї собі живуть.